Лондон зітхнув з полегшенням. Шотландія залишається у складі Сполученого Королівства. На референдумі 55,5% виборців сказали незалежності ні. У своїй промові британський прем'єр-міністр Девід Камерон подякував тим, хто проголосував за відділення Шотландії, запевнив, що почув цих людей і пообіцяв зміни на краще. Я казав ще під час кампанії, що розпад Сполученого Королівства розбив би моє серце. Я знаю, що так само до цього ставиться багато людей у нашій країні і у світі. Для Сполученого Королівства настав час об'єднатися і рухатися вперед. Для нас надзвичайно важливо знайти справедливий баланс для всіх. Не лише для населення Шотландії, але й для населення Англії, Вельсу та Північної Ірландії. Екс-міністр британського уряду Алістер Дарлінг, який очолив кампанію проти незалежності Шотландії, святкував перемогу в своєму штабі. Референдум добіг кінця. Шотландці зробили свій вибір, ухвалили вердикт. Ми обрали прогрес і зміни для Шотландії і Сполученого Королівства. Шотландії, рухаємось вперед разом. Шотландський референдум мобілізував рекордну кількість виборців. Явка склала 86%, а це понад 4 мільйони людей. Перший міністр Шотландії Алекс Салмонд виголосив промову, в якій визнав поразку прихильників суверенітету регіону. Він закликав Лондон якнайшвидше виконати обіцянку передачі Шотландії ширших повноважень. Шотландія відкинула переважною більшістю голосів незалежність. Я приймаю цей вердикт і закликаю усіх шотландців зробити те ж саме – погодитись з демократичним рішенням народу. Водночас виборці Глазго, найбільшого міста в Шотландії, підтримали незалежність. За проголосували 53%, проти – 47%.